Геннадій Мінаєв обурився тим, що у місті, попри перший сніг, залишається чимало опалого листя та гілля. Доповідь начальника відділу житлового господарства Вадима Котенка його не задовольнила. Так, Вадим Валерійович, збирайте чемодан і з посади ножками. Зрозуміло вам? Тому що ви не виконуєте своїх обов'язків. Комунальні служби міста отримали доручення терміново очистити Суми від сміття.